Згідно статистики, кожна п'ята жінка нашої країни може бути хворою на рак грудей і навіть цього не підозрювати. А все тому, що байдуже ставиться до свого здоров'я, уникаючи профілактичних обстежень. Саме тому, щоб залучити до обстежень більше жінок, покликаний місячник безкоштовного онкопрофогляду у мамолога обласного онкодиспансеру, який триває у Миколаєві з 20 жовтня. Мы хотим как бы привлечь внимание женщин к этой проблеме. Женщины должны быть обследованы, женщины должны быть здоровы, женщины должны быть уверены в своем здоровье и в своем завтрашнем дне. Поэтому эта акция проводится ежегодно. Женщины приглашаются на прием. А зараз я на власном досвіді пройду профілактичний огляд у мамолога. Діагностика розпочинається пальпаційним методом. На дотик лікар може визначити властивості тканин та органів, їхній стан, розмір, форму, консистенцію, а також болючість досліджуваного органу. Таку методику лікарі радять застосовувати для самообстеження і в разі необхідності направляють на ультразвукове дослідження. Ваша ситуация состоит в том, что у вас нет проблемы молочной железы, у вас есть немножечко вот такой дисгармональный фон, который требует наблюдения и небольшой коррекции растительными препаратами. Как вариант есть препарат мастодинон, это немецкий препарат фирмы Бионорика, составной составляющей это прутняк, травка прутняка, он уменьшает жидкость в протоках. Но чтобы полностью обследовать вашу грудочку, конечно, неплохо бы сделать сейчас УЗИ. Ультразвукова мамографія як метод виявлення патології молочної залози почала використовуватися відносно нещодавно, але її діагностична функція не поступається рентгенографії і більше того є безпечнішою, адже при УЗД не використовують шкідливі випромінювання. І, до речі, ця процедура є абсолютно безболісною. На каждый день приходят женщины с проблемами с молочным железом. Соответственно, мы проводим ультразвуковую диагностику по направлению, как правило, наших врачей, мамологов, которые проводят предварительный осмотр и выбирают метод исследования. Либо это ультразвуковая диагностика, либо это маммография, в зависимости от того, какую информацию они хотят получить. Соответственно, женщина приходит к нам, мы проводим исследования на ультразвуковом аппарате. Треба сказати, що УЗД призначають як один із профілактичних методів ще з огляду на вік, адже вважається, що рентгенографія більш показана жінкам після 40 років. Мамограма на рентгенівському знімку здатна виявити найменші пухлини та патології молочних залоз і є невід'ємною частиною спеціальних програм по боротьбі з раком грудей. Какая-то патология в более репродуктивном возрасте, она лучше видна на ультразвуковых исследованиях. Маммография – это уже более для женщин в возрасте, скажем так. Пройшовши мамологічне профілактичне обстеження на власному досвіді, я переконалася, що нічого страшного та болючого зі мною не сталося. Я впевнилася, що здорова. І зрозуміла, не завжди від лікарів щось залежить, інколи ми самі не звертаємо увагу на тривожні симптоми свого організму. Треба слідкувати за своїм здоров'ям і, як мінімум, один раз на рік відвідувати подібні обстеження. Ми приглашаємо всіх, хто хоче бути здоровим, хто хоче бути не тільки сьогодні, сейчас чувствовать себя, но и быть уверенным в том, что у него нет никаких проблем, хотя бы один раз в году посетить гинеколога, мамолога, сдать необходимый перечень анализов. На жаль, за сумною статистикою, рак грудей займає чи не перше місце серед онкологічних захворювань. Шановні телеглядачі, у вас є змога пройти профілактичний медичний огляд, щоб завчасно попередити хворобу.